Доброго дня, шановні друзі, Федерація футболу України, Прем'єр-ліга та телеканал «Футбол» запрошують вас на перегляд трансляції матчу 12-го туру «Епіцентр чемпіонату України з футболу» між Одеським Чорноморцем та Сімферопольською Таврією. Сьогодні у нас південне дербі у чемпіонаті України. Ми з вами на стадіоні «Спартак» в Одесі. Цей матч для вас коментуватимуть Вадим Євтушенко та Віктор Вацько. Добрий вечір. Ну що, обидва суперники сьогоднішні виграли свої останні поєдинки в українському чемпіонаті. Для Романа Григорчука і його команди, які зараз на наших екранах, перемога над Луганською Зорею стала першою у нинішньому сезоні після 10 матчів. І, власне, сподіваються всі в Одесі, що ця перемога стане масивним, таким серйозним ліфтом для команди, що вона дасть впевненості одеським футболістам, впевненості в собі і, звичайно, натхнення до нових звитяг. Таврія перервала невтішну для себе серію, обігравши в минулому турі Іллічівиці з рахунком 3-2, і сімферопольці зараз мають 17 очок, так само як Арсенал, Ворскла та Кривбас, і посідають п'яту сходинку турнірної таблиці, як Чорноморець на 14-й позиції. Ну, як мінімум, для Одеси великий плюс в тому, що команда не в зоні виліту. Що сьогодні на нас чекає? От у чому запитання. Як сьогодні зіграє Чорноморець? Як сьогодні гратиме сімферопольська Таврія? Чорноморець вдома, Таврія ніби фаворит. Які сценарії можна передбачити? Ну, вы знаете, здесь есть один небольшой нюанс. Тут это касается тренера симферопольцев Семена Альтмана, который работал долго в Одессе и знает хорошо эту команду. Поэтому я думаю, что команды изучили друг друга очень хорошо. Тем более для черноморца Таврия тоже не является чем-то неизвестным. Очень предсказуемый состав. Там одна замена произошла только всего лишь. Поэтому Черноморец сейчас в хорошем накате идет. И они первую победу в прошлом туре заработали. Но они играли уже последние туры, неплохо играли. Прослеживалась игра, прослеживалась, что нашла команда какие-то связи. Хорошо выглядит на острие атаки Бурдужан, конечно. Это игрок, за которым сегодня нужно вот смотреть и нам, и болельщикам, и защитникам Таврии очень внимательно. Так что будем смотреть за игрой. Интересная игра будет. Посмотрим, как Таврия сможет на выезде играть в свою игру, как любят выражаться сейчас все тренеры, игроки. Ну, а зараз ми будемо знайомитися зі стартовими складами обох команд, але зробимо це після хвилини мовчання у пам'ять загиблим працівникам правоохоронних органів в Одеській області. Резонансна подія днями сталася. Ви знаєте, що серйозна перестрілка трапилась під Одесою, внаслідок якої затримання злочинців, так, внаслідок якої загинули правоохоронці, і зараз шану пам'яті віддадуть футболісти. Погибли сотрудники Одесской милиции, 40-летний Александр Распорюхина и 21-летний Виктор Кожега. Просим почтить память мужественных работников МВД минутой молчания. Ну, от, на жаль, із такого сумного повідомлення ми змушені розпочинати нашу трансляцію. Ну, переходимо до футболу. Переходимо до футболу і знайомимось із стартовими складами обох команд. Починаємо із господарів, починаємо із футболістів Одеського Чорноморця. У воротах Дмитро Безотосний, другий номер Петро Ковальчук, 16-й Войцех Шиманек, 32-й Крісті Вангелі, 42-й Євген Зубейко, 19-й Сетті
89-й Сергій Політило, він капітан команди, 27-й Кирило Ковальчук, 6-й Лео Матос, 23-й Сергій Ковальчук і 20-й номер Лучан Бурдужан, головний тренер команди Роман Григорчук. Таврія в такому складі: Дамір Кахріман у воротах, другий номер Сані Кайта, третій Айоделе Аделеє, четвертий Марін Любічич, п'ятий капітан команди Слободан Маркович, 18-й Сергій Назаренко, 20-й Васил Гігіадзе, 22-й Жайко Любенович, 25-й Максим Калініченко, 44-й Юрій Путраш і 99-й номер Олександр Піщер. Він сьогодні виходить із перших хвилин у складі Сімферопольської Таврії. Семен Альтман, головний тренер Таврії, зараз на наших екранах. Одну зміну у стартовому складі кримчан зробив Семен Альтман порівняно із попереднім матчем сімферопольців. Олександр Піщер виходить на поле замість дискваліфікованого Антона Шиндера. І зміна ця, як ви розумієте, стосується, звичайно ж, лінії атаки. Ну, у чорноморця дві зміни. Через травму, якої зазнав у матчі проти Луганської Зорі, сьогодні Донець не грає. Зараз небезпечно, і м'яч в воротах, але гра рукою була. Лео Матос забиває рукою, чи ні? Сигналізує Максим Калініченко, що була гра рукою. Лео Матос готовий до цього взяття. Или защитник рукою забив. Таке відчуття було, що рука була на м'яче. Ну чия? Зараз ми подивимося повтори. Зараз ми подивимося повторі. Дуже цікавий епізод. В дебюті матчу чорноморець яку фору отримує. Взяття воріт зараховано в будь-якому випадку. Це нічого не міняє. Ну. Звісно, ну тут видно, по-моєму, очевидно. Ну, з цієї точки не так хорошо видно. Ну, це гра рукою. Дієго Армандо Лео Матос. Взяття горіт зараховано в будь-якому випадку. Тут ми нічого не змінимо, але це. Зараз Михайло Родіоненко, арбітра матчу, нам показують. Ну, я не знаю, він чи асистент арбітра? Ну, скоріше всього, що должен був все-таки асистент как-то лучше видіти цю позицію, тому що все-таки суддя располагался в левой части поля, и был, может быть, Калиниченко, который боролся с Леандро, прикрывал эту ему видимость. В этом плане должен был, наверное, боковой судья больше помочь. Ну, давайте із суддями знайомитись. Михайло Родіоненко, арбітр із Луганська, арбітр у полі, його асистенти Юрій Манило із Хмельницького та Андрій Шамека із Маріуполя, четвертий арбітр Ігор Іщенко із Києва, інспектор Федерації футболу України Сергій Татулян, делегат Федерації футболу України Геннадій Лисенчук. 1-0, Чорноморець попереду. Шок, звичайно, для чорноморця. По-перше, швидкий м'яч пропускає команда. По-друге, абсолютно несправедливий швидкий м'яч пропускає команда. Шок для Таврії. Шок для Таврії, безперечно. Для чорноморця цей шок приємний. Да, да. Для чорноморця цей шок, безперечно, приємний. Ну що, подивимось, як далі розвиватиметься матч. Я думаю, що швидкий гол впливає на плани одного із тренерів. Не знаю, чорноморця чи Таврії. Все-таки одесити сміливо пішли вперед. От найголовніше питання, чого варто було очікувати від цього матчу, якого сценарію. І Таврія, з одного боку, фаворитом підходить до матчу. Очікувало, що Таврія все-таки поведе гру. Таврія зіграє першим номером. Чорноморець спробує зіграти в контратаках. Чому? Чорноморця ось ресурс нам, один із ресурсів контрнаступальних показав. Але ми бачимо, що одесити пішли вперед. І дуже хороша розмашиста атака вийшла. Була діагональна передача від одного із Ковальчуков на лівий фланг. І потім дуже хороша, качественна передача з фланга.
И нужно сказать, что, в принципе, и Витя, и Калиниченко отработал всю дорогу назад якобы. Но мне кажется, все равно мы увлеклись, конечно, просмотром, будет рука или нет. Поэтому немножко я вот сам не увидел расположение, где левый защитник был. Почему левый защитник куда-то исчез вот с этой позиции? Я думаю, что мы еще отримаем змогу подивитись цей момент у повторе. Якщо буде така можливість, якщо буде пауза у грі, я попрошу одразу режисерів трансляції показати нам іще раз у повторі цей м'яч. Поки що ми бачимо, що такий резонансний початок отримує цей поєдинок. Ну, тепер, тепер Таврія вимушена. Ви знаєте, Семен Альтман і Таврія в матчі проти Чорноморця. Альтман якось асоціюється після скількох років в Одесі, асоціюється із футбольним клубом Чорноморець. Так само, як і футбольний клуб Чорноморець має стійкі асоціації із іменем Семен Альтман. Тому, якщо будуть такі от обмовки, друзі, ви вже вибачайте. Постараюсь не припускатись таких помилок. Ось Лео Матос. Лео Матос. Видно, що готувався до забитого м'яча. Видно, що цей таке святкування було задумане. Ну і тепер цікаво подивитись, як Чорноморець продовжить, чи розвиватимуть одесити свій успіх, чи все-таки відійдуть до сценарію, який можна було прогнозувати перед матчем? Ну, мені кажется, що здесь ніяк не должно влиять на тактику игры Таврии вот этот гол, потому что команда все равно пытается играть первым номером, а сейчас тем более им придется играть, пытаться вести игру. Но весь вопрос в том, как поведет себя Черноморец сейчас после забитого гола. Сергей Ковальчук подает штрафный майданчик суперника. Вибиває м'яч Любічич. Ну, одне можна сказати однозначно. Впевненість із забитим м'ячем пройде до Чорноморця. Подивіться, які хороші атаки в виконанні одеситів. Сергій Ковальчук зміщується на правий фланг у пару до Лео Матоса. І дуже непогано чисельну перевагу використовують футболісти Чорноморця. Зубейко. Подача, штрафний майданчик, навіть така передача. Дуже небезпечний момент. Політило. Удар по воротах. Навів, парирує цей удар. Вибивають м'яч футболісти Таврії. Неймовірно активно розпочинає Чорноморець. Атака триває. Вангелі. Точний пас у штрафний майданчик суперника. Тут назад відпрацьовує Сергій Назаренко. Випереджає Лучина Бурдужана. Да, ну здесь безхитростно пробил вот Политило, пробил в ближний угол, хорошо он развернулся, но мне кажется, что мог и отдать, или же бить надо, вот смотрите, мог покатить, по-моему, Ковальчуку, который был там совершенно один, это, но нужно бить в дальний угол в таком случае. Можливо, бив, але не виконав просто. Да. Видно, що підкручував, старався підрізати м'яч Политило. Дамир тут виручив свою команду. Ну, нужно выделить, конечно, вратаря, который в этом моменте не растерялся и, так сказать, как говорится, сделал себя большим, и в него попали мячом. Чорноморець дуже якісно, швидко виходить в атаку і використовує вільні зони, які виникають в обороні. Кримчан на лівому фланзі. Дуже багато атак. Уже третя поспіль, по-моєму, атака через лівий фланг оборони Таврії пройшла. Ми знаємо, що є проблема на флангах захисту у Сімферопольців. Дуже слабко в попередньому матчі, навіть виграному проти Ільичівців, відіграв Маркович. Ну, а Юрій Путраш поки що лише адаптується до гри команди. Новий футболіст, який з оболоні перейшов до Таврії. І, звичайно, що йому після роботи з Сергієм Ковальцем потрібен час, аби звикнути до нових партнерів, до вимог нового тренера. Все-таки ми говоримо про лінію оборони, про ланку, яка любить сталість, так? Яка любить стабільність у складі. Це ми говоримо з нашої сторони, зі сторони коментатора-експерта. Ну, ви ж пам'ятаєте, як Альтман сказав після ігри, що він, в принципе, стабілізував ігру в лінії оборони, іменно в лінії защиты. Він вважає, що він знайшов правильний комбинацию своих игроков, и теперь у него задача перестроить несколько линию обороны, прежде всего он, то есть полузащиты, прежде всего он имел в виду линию опорных полузащитников. Так что наше мнение такое, как вы выразили, а вот у тренера немножко другое мнение на этот счет. Ну, здравствуйте. Я думаю, что побудова команди у Таврії ще триватиме. Звичайно, Семен Альтман багато акцентує уваги на роботу опорних півзахисників. Скажи мені, який твій півзахист, я скажу, що в тебе за команда. Тут від цього нікуди не подінешся. Але ну, стабілізована
стабілізований квартет захисників. Але ж ми говоримо, Вадим Анатолійович, про те, що Аделея – новий гравець, так? Путраш – новий гравець. Вся нова лінія захисту. Так, тобто Любічич прийшов теж зараз от влітку. Тобто, ну і Маркович грає справа в обороні. Ну да, то не тобто, всі, не завжди його позиція, да? Я б сказав, що зовсім не його позиція, тому що не грав він, частіше зліва виходив, в опорній зоні виходив в минулому сезоні, але номінально центральний захисник. І тому, ну, в всякому випадку, ми вже третю гру бачимо підряд іменно таке сочетання лінії оборони, тому це... можна сказати, що свій вибір з точки зору персоналі зробив Семен Альман, але вибір з точки зору персоналі він далеко не свідчить про те, що повинно, що вже зараз після трьох матчів є автоматична взаємодія в обороні. Вот хорошо, видите, вот не понимаю, Гигиадзе, он, это не тот игрок, тот не нападающий, правильно ему, в принципе, отдавал мяч за спину, но Гигиадзе хочет мяч в ноги получать. Это недостаток нападающего, если он все время только в ноги хочет получать мяч. Все-таки нужно и за спину свободные зоны бежать. Бурдужан порушує правила в боротьбі за мяч із Путрашем. Правому штрафник здобуває Таврія. Калиниченко порушує правила Кирило Ковальчук. Кирило Ковальчук забив в минулому турі у ворота Луганської Зорі. Ну і перед матчем згадував, що свою кар'єру починав саме у Чорноморці, де виступав на правах оренди. Перші кроки у серйозному футболі робив саме в Одесі, тому якоюсь мірою матч проти Чорноморця перетворюється в особливий для Кирила Ковальчука. Матч проти... в Таврії, звичайно, ще мав на увазі. В Таврії на правах оренди одесит Кирило Ковальчук виступав на старті своєї кар'єри. І матч проти Таврії перетворюється для нього... Ну, сейчас не просто, в принципе, с Ковальчуками, конечно. Ковальчука дает Ковальчуку, еще раз пас Ковальчуку. Легче за ты відгадувати, якщо не знаєш, так? І тут не з Ковальчуками. У мене сьогодні фактор Альтмана безперечно впливає вже на 12-й хвилині матчу. Про це можна з впевненістю говорити. Фактор Альтмана не в тій команді, не в Чорноморці, безперечно впливає. Зубейко. Довгий пас Аделея, вибиває м'яч головою, під питанням участь Аделея була у цьому поєдинку, мав проблеми із стегном, нігерієць, але він у строю, він грає сьогодні. І з перших хвилин у складі Таврія. Кирило Ковальчук назад віддає, Лео Матос. Дуже цікаво, що... У трьох, фактично, на правому фланзі дуже часто грають футболісти Чорноморця. Матос зараз дуже добре забігає, офсайд. І то Кирило Ковальчук, то Сергій Ковальчук туди зміщуються і допомагають Матосу та Зубейкові. Ну, от не було в ній гри. Здесь явно, видите, як неправильно розположився арбітр боковий і тут же совершив ошибку. Ну, я думаю, що хвилюється після... З цього моменту із забитим м'ячем, я думаю, що десь відчуває, що... Це потеряв зараз позицію, непонятно, як розполагався. Не стояв в лінію з останнім гравцем, а намного глибше зайняв місце. Звісно ж, він не бачив в такій ситуації, був вне гри чи ні. Калиниченко... Жорстко дуже часто зустрічають футболісти Чорноморця, даючи Максиму зрозуміти, що сьогодні матимуть великі проблеми його потуги творчого футболу, так можна сказати. Це боротьба, і, звісно ж, болеві відчуття присутствують, там потрібно терпіти іноді, не кожен раз висказувати претензії. Зубейко підключається до атаки правим флангом. Встигає на своє місце Путраш повернути. Зубейко пасує у центр. Бурдужан назад. Лео Матос. От неплохо виходять з оборони в атаку футболісти Чорноморця.
это их как раз неплохо у них начало получаться в последних играх, и это является залогом их успеха. Сетти, прострільна передача. Посмотрите, сколько игроков было в штрафной площадке. Ну, там положено по загрозе, здається, було у Сетті. Судячи з того, що вибили м'яч футболісти Таврії за межі поля. Опять ошибка судді. Ну, что-то судья, на мой взгляд, здесь ошибка судьи тоже была. Ведь если игроки на одной линии, даже на одной линии находятся, должна отдаваться приоритет команде, которая атакует. А здесь видно было по линиям, вот по подстриженным линиям было видно, что ну, в худшем случае на одной линии был игрок. Таврія отримує право на штрафный. Ну, вот так вот Шиман играет против Піщера. Олександр Піщер сьогодні може стати серйозною зброєю в повітряних дуелях на користь Таврії. Калініченко біля м'яча. Ну, якщо будуть проникаючі атаки по флангу к боковой к лицевой линии, к короткой линии, то тогда, конечно. Удар Калініченка. Небезпечний удар. По звороту проходить м'яч. Одесити дають зрозуміти вже зі старту матчу, що не шкодуватимуть ніг технічних суперників, якими безперечно є Калініченко та Назаренко. І Максим відчуває на собі зі старту матчу цю увагу. Ну, це любой тренер знає і дає указання своїм футболістам, що проти технічних футболістів, які к тому же вже десь не так швидкі в работе ног, конечно же, нужно играть плотнее, и это неизбежно, это нужно с этим считаться, и Калиниченко, и Назаренко, что к ним, как к ведущим футболистам Таврии, будет пристальное внимание и опека. Штрафный для Чорноморця. Полетіло біля м'яча. Подача. Вибивають м'яч кримчани. Була на ближню зону з расчетом, що хтось головою продлить передачу туди. Це було б опасно. Але ігрок, який має виконати цей прийом, не попав по м'ячу. Зубейко флоть проти Калініченка. Максим швидко розігрує штрафний. Помиляється, але тут же помилка в обороні Чорноморця. Гігіадзе падає, пенальті не буде. Ну і взагалі штрафного не дають. Суддя посчитав, що м'яч був на рівноудаленому розстоянні. І, ну, хоча, звісно, тут толчок був, мабуть, все-таки. Якщо б суддя поставив штрафний, пенальті не було, а якщо б штрафний поставив, мабуть, ніхто б не протестував. Ну, видно було, що Гігіадзе дуже хоче впасти у штрафному майданчику суперника. О чому справа? Бурдужан. Відбирають м'яч кримчани. Кайта грає праворуч, Назаренко. Довга передача в напрямку Піщера. Не пускає до нього м'яч суперники. Любенович, неточний пас, але м'яч повертається до 22-го номера Таврії. Подача високо для Піщера. Назаренко б'є! Ну, Гігіадзе не среагував, не змог підставити ногу. Інтересно, Назаренко бив зрячим Гігіадзе, чи ж в нього удар не вийшов? Ну, ще один момент. Хороший момент у Таврії. Два непогані шанси у Васіла Гігіадзе були. В першому випадку, мені здається, що таки міг стояти на ногах після поштовху суперника Гігіадзе і виходити віч-навіч. Ну, в принципі, якщо б він витримав цю боротьбу і устояв, то у нього був шанс, звісно, може бути, і завершити атаку, чи контратаку.
Ну, а в другому випадку, мабуть, несподіванкою став цей пас Назаренка для Гігіадзе. Не зорієнтувався швидко грузинський форвард Таврії у ситуації. Калініченко, фол. Ну, Зубейко занадто часто фолить проти Максима Калініченка. Ну, пока что, так как не такая большая скорость, поэтому карточки нет. Если бы это было, Максим успел набрать скорость, тогда бы была бы карточка. А так нарушение в самом зародыше произошло. Калиниченко выконує штрафний. Вибиває м'яч господарі. Боротьба за підбір. Любенович упереджає Кирила Ковальчука. Калініченко в дотик по флангу грає. Любенович. Гігіадзе відкривається лівіше. Любенович зміщується в центр. Любенович. Подача. На дальню сійку. Подача. Назаренко б'є з льоту. Не Назаренко. Любічич. Зараз опинився центральний захисник у зоні, звідки завжди Назаренко б'є з льоту. Ну, це награна комбінація у Таврії. Ми бачили не один раз і не два. Причому і забивав з таких позицій Назаренко. Зараз от на його позиції Любічич опинився. Ну, похвально, что защитник в такой ситуации прибежал. Уже после попереднего стандарта просто вырешил не бить назад. Ну да, но все равно там уже продолжение было, в принципе, не такая прямая передача сразу была в штрафную площадку. Вибиває м'яч Дамір. Піщер виграє повітря, но Шиманик не відступається. Любенович. Лео Мато встигає повернутися назад. Путраш підтримує атаку лівим флангом. Путраш. Несколько запоздало. От напрашилася картинка була. І видно, що ще не отважується от, Путраш підключатися в повну силу. І коли він вже отримав м'яч, то успів Чорноморець перестроїтися. Там була така зона велика, що якби він раніше побіжав, то мог би спокійно подати штрафну без помех. Кутовий для Таврії. 22-га хвилина матчу. 1-0 Чорноморець попереду в поєдинку 12-го туру епіцентр чемпіонату України з футболу. Лео Матос дебюті рукою забив м'яч у ворота Таврії, але зарахував арбітр взяття воріт. Подача. Підбирає м'яч Назаренко, відразу грає на фланг. Знову Любенович подає і знову вибиває м'яч одесити. Ну, недостатньо. Далеко идет мяч, опускается на переднего защитника одесситов два раза подряд. Не доходит туда, там же есть высокий Пищер, нужно, чтобы длина передач была достаточно правильной. Ну и Пищер, и Любичич, и Аделея очень хорошо играет в повітря. Дамір виконує пас на правий фланг. Любічич. Довга передача, діагональна на лівий фланг. Тут боротьба. Опасно, да, зараз. Ковальчук, Петро Ковальчук головою скидає м'яч Дмитру Безотосному. Зараз просто Безотосний вийшов на цей перехват і залишився в такій позиції, що защитнику дуже близько було йому головою збрасувати. Це в таких случаях защитники бояться віддавати вратарю. Ну, Петро Ковальчук сміливий захисник, як виявилось, я через свою сміливість неодноразово страждав у цьому чемпіонаті, команда страждала. Калініченко подача, розминочна для Безотосного. Поки що не можуть кримчани солідно і, скажімо так, ефективно використовувати Олександра Піщера, його зріст, його потужність. Ну, еще раз повторю, потому что нужны проникающие атаки с флангов. А если прямые вертикальные передачи посылать, да, даже если он при своем росте что-то и выиграет, все равно тяжело что-то вразумительно организовать. А для того, чтобы были фланговые передачи, нужно все-таки, чтобы крайние защитники бежали туда. Потому что мы уже говорили, Назаренко и Калиниченко смещаются, открывают в середину, открывают зоны, но тут их, эти зоны не заполняются вовремя защитниками крайними. Відворіт Дмитро Безотосний виконує удар. Зараз Таврія перехопила ініціативу, перехопила контроль м'яча після того, як Чорноморець активно розпочав поєдинок.
вбиває далеко безотосний. Повітря виграє Аделеє. Ну і за боковою лінією Таврія. Маркович кидає на Піщура, той не влучає головою по м'ячу. Бурдужан. Ковальчук пасує на Ковальчука. Зіграв брат на брата. Бурдужан фінтить. Кайта з ним бореться за м'яч. І знову перепасовка Ковальчуків політило. Сетті. Сергій Ковальчук. Кирило Ковальчук. Подача. Ух ти. Холоднокровно, як Любічич грає. Смело сыграл, решил не выносить мяч просто на ось, увидя, что у него партнеры свободные, решил грудью так сбросить, чтобы уже игроки, которые видят, стоят в таком положении, что видят своих партнеров, могут отдать ногой своему игроку. Вангель выдает назад. Ковальчук, подача. Вибиває Аделеє, підбір знову грає Чорноморець, політило, точний пас, виконує політило, пас п'ятою, Ковальчук, штрафний майданчик, Сергій Ковальчук. Кирило Ковальчук, не вдається йому обіграти з цього останнього суперника, після якого можна було завдавати удар по воротах. Гігіадзе, дотик назад. Порушення права проти Калініченка. І знову Зубейко, ну тут вже жовта карта. Да, вже наіграв він просто. Ну, это говорит об активности Максима тоже. Все-таки он своей активности заставляет вот игрока противоположной команды нарушать на нем. Ну, это также говорит и про рівень Зубейка как захисника. Ну, сейчас неоправданно было в центре поля, в центральном круге зарабатывать карточку. Тут же навіть за сукупністю принято казати, що, тому що Но тем не менее, вы видите, что он оказался в той зоне. Я не знаю, может быть, у него даже персональное задание есть против Калиниченко, что он оказался в центральной зоне против Калиниченко. Удар в выполнении Любеновича. Безутосный на месте. Ну, цілком ймовірно, тим більше, що дуже хороший помічник у Євгена Зубейка на фланзі. Лео Матус теж номінально захисник. І тому тренер Чорноморця Роман Григорчук має можливість, скажімо так, більш широко їх використовувати ось цю взаємозаміну. Бурдужан фолить проти Аделеї. Поки що Бурдужан нічого не створив гостро у цьому матчі, мені подобається, як Аделеї щитки одягнув на лівій нозі, ще то під коліном фактично. Скоро як погони будуть вішати. Попридумує таке. Да, кожен ігрок захищає ногу по своєму усмотренню. Там вся нога відкрита. Піщур заробляє штрафний. Розіграли м'яч кримчани. Подача штрафний, майданчик безотосний. Вибиває кулаками і фол проти воротаря. Фіксує рефері. Здавалось, у Таврі велика кількість футболістів з українським паспортом, але зараз, якщо у склад подивитись, то дуже тоненька ситуація. І, можливо, саме тому не зміг Альтман використати сьогодні Лакі Дахора на вістрі атаки, віддавши перевагу футболісту із українським паспортом Олександру Піщуру. Четверо українців лише на полі у сімферопольської команди. Піщур, Путраш, Калініченко та Назаренко. Всі інші іноземці. Хоча Гігіадзе стільки років вже грає в Україні, що приймати, як Василя Гігіадзенка. Сетті. Втрачає м'яч Сетті. Назаренко. Марковича підключає до атаки. Маркович в один дотик. Пас на Гігіадзе.
Гігіадзе в підкаті, здорово, дістає м'яч, передача на 11-метрову позначку, не доходить м'яч з Олександра Піщура, ще подача, цього разу до Калиніченка м'яч не доходить, підбір за кримчанами, дальній удар у виконанні Путраша по звороту отих м'яч. Гігіадзе все-таки, якщо він подавав на Піщура, все-таки потрібно було, наверное, зробити підсечку, не низом, а все-таки на голову Піщуру подати. Тем более, что там игрок, который его атаковал, улетел за линию. У него было немножечко времени, конечно, принять правильное решение. Вбиває мяч безотосний. От виграє боротьбу Любічич, але підбір виграють футболісти Чорноморця. Бурдужан! Удар в дальній кут! Повз ворота проходить м'яч. От нам і Бурдужан. Это игрок, которого нельзя даже малейшего шанса предоставлять. Тут в том ситуации, Вадим Витальевич, выиграет людина перший мяч, захисник выиграет перший мяч, опорный. Подстраховка не сработала, проигрывает Пильдер. Один и проскакивает мимо другой. То есть подстраховка не совсем хорошо читают игроки, не вовремя потом успевают на подстраховку. Бурдужан дуже легко створює собі момент, за великим рахунком самостійно його і створює. Путраш. Любенович. Не проходить пас на Путраша. Калиніченко в дотик грає на Гігіадзе. Падає Гігіадзе. Штрафний. Хороший штрафний. Хороший штрафний. Потенційно дуже небезпечний штрафний. Для Таврії. Ковальчук, та ж ситуація, що в матчі проти Київського Динамо і в історії з пенальті, так, з фолом на Артему Мілевському, не встигає. Зараз подивимося, як Таврія використає момент. А це момент, гольовий момент. Дійсно, це момент. Якщо суддя зараз ще стінку поставить правильно, що він не робить, на мій взгляд. Назаренко б'є і влучає в стінку. Гру рукою зараз сигналізують футболісти Таврії. У суперника пробиває Гігіадзе. Безотосний парирує цей удар. Боротьба за м'яч триває. Путраш скидка назад. Назаренко в дотик на Путраша. Ще раз Назаренко. Обігрує Ковальчука Сергій Назаренко. Назаренко. Хороший пас на Путраша, але не встигає до м'яча Юрій. Так. Цікаво подивитися повтор штрафного і стіночку подивитися. Я сомневаюсь, що тут 9 метрів є, тому що ігроки стоять навіть десь вище 11-метрової відмітки, це значить, що 5 метрів до лінії штрафної, і там ще 3 метри, або скільки, 8 метрів. А пенальті був? Не призначає 11-метровий Михайло Родіоненко, хоча... Якщо хотів би, підстави знайшов би. Зубейко грає по флангу. Лео Матос. Порушення правил. Безперечно штовхав у спину Любенович Матоса. Був толчок. Небольшой, но был. Все-таки... Матос дуже добре цим використав. Конечно. Этим пользуются игроки, которые умеют это делать. Но руки были на спине у него. Бачите, який от в непростий для арбітражу матч перетворився цей поєдинок. Політило біля м'яча. Подача. Вибивають за межі поля футболіста Таврії. Путраш все робить і кутовий для Чорноморця. Видно, старається на передню штангу все время на передніх ігроків попадати. Поки що не можуть сработати ці ігроки, продлити передачу. Но видно, що хоче зробити Чорноморець на стандартах. Все время на передню штангу йде, видите. Неплохое качество, но поки що не получается сработати на ігрокам, які должны сработати по мячу. Ой-ой-ой-ой-ой. А, зрозуміло все. Хтось сказав, яка не точна передача, а тут Вангелі страждає. Щось
уже очень большие муки показывает игрок. Це називається низький болевий поріг, або це називається провокація до скандалу. Одне із двох. Интересно, держится за бедро, это должен быть удар по бедру, или же, ну, вот или же у него мышца порвалась. Если мышца порвалась, то тогда он не может продолжать. Показывает, я бачу, что футболисты черноморцы, ну, можно такие вот висновок робити, дивлячись на жесты, показывает, что нібито ударив ногою в Ангелі. Пауза, яка у нас виникає у грі. Б'є головою, підправляє рукою, м'яч в воротах. Чіткий дуже повтор. Гол у виконанні морячка. Лео Матоса. Жовта картка. Засвяткування. Ну, я знаю, якщо футболку знімають, то це жовта картка. Якщо щось одягають, це теж жовта картка. Или он сейчас получил жовту карточку. Непонятно, нам немножко показали. Или это было связано с празднованием гола, или это сейчас он получил карточку. В будь-якому випадку констатуємо факт з попередження у Лео Матоса. Жорстко грають проти Бурдужана суперники. Бурдужан на газоні. Таке враження, що Вангелі покинув поле, тому що Лео Матос залишається зараз на лівому фланзі. Я думаю, що це після святкування він отримав попередження. Чи в процесі святкування. Немножко вот такими слишком длительными лежаниями немножко выпрашивают футболиста черноморца карточки, чтобы судья давал карточки. Здесь вот было, конечно, нарушение. Порушили правила Калиниченко, но не настолько, чтобы лежал суперник. Настільки страждаючи. Все, Вангелі вже у грі. Він кидав м'яч за боковою лінією. Слава Богу, нічого не порвав собі. Вот что-то Пищур не выигрывает особенно так много мячей. Должен был бы немножко поактивнее бороться. Ну, принаймні, більшої активності в боротьбі від нього очікувалось. Любичич назад віддає на Даміра. Правим флангом пробує розігнати атаку Таврія. Діагональна передача. Піщу зараз от виграє боротьбу у Шиманика. Безотосно. Грамотно, впевнено. Оплески заслужені на адресу голкіпера Чорноморця. Начинается Премьер-лига на канале «Футбол». Ну, здесь Черноморец несколько снизил обороты. Мы видим, вратарь выбивает, и они хотят контратаковать, чтобы Таврия атаковала. Сами не начинают атаку от защитников, чтобы не терять много сил. Хоча дуже цікаво грав Одесити, коли м'яч внизу тримався. Видно, що може команда контролювати. Ну, може, подустали під кінець тайма, і от таким образом перейшли на другую игру. Подача від кутового прапорця. А може, враховуючи турнірну ситуацію чорноморця, їм зараз не до вишуканості на футбольному полі. Ну, от видите, ну, от куди от вибивають зараз?
Ну, в принципе, хотя набор Дужана выиграл бы зараз. Но дело в том, что были все игроки практически в штрафной площадке, и поддержки было мало у Бурдужана. Хотя молодцы, там уже все-таки показалось несколько игроков. Все равно мы видим, что Черноморец по-прежнему пытается быстро переходить из обороны в атаку. Ну что-то Калиниченко разошелся. Максим зараз демонструє великий словарний запас. Емоції. Не було порушення правил проти Кирила Ковальчука. Одразу сейчас передача вперед. Шедеврально. Непонятно, куди він бив этот м'яч. Кайта відчув себе Швайнштайгером. Бурдужан випереджає Аделею. Ми бачимо скорость хороша, да? Ми бачимо швидше він біжить, чим Аделея. Зубейко. Перемудрив зараз. Путраш, довга передача. Піщур виграє знову повітря. Але ми бачимо цю ситуацію, як Чорноморець перебудовується. Ми бачимо, що Шимок виходить на Піщура, вступає у боротьбу, і Ковальчук відскакує назад, тримаючи таку дистанцію, як ліберо, так? Встає в добрі часи. І от Ковальчук оці м'ячі підбирає зазвичай. Ну, дело в том, что здесь вот эти все верховые передачи на Пищура, конечно же, такое ощущение, что не тот форвард рядом с ним играет. Это ничего плохого не хочу сказать о Гигиадзе, но это не его манера игры, бежать и читать, куда да, скидка пойдет. Это не его манера игры. Вот. И там нужен другого типа форвард, который будет бежать, чтобы Пищур мог сбросить за спину, и туда нужно бежать. Ну, типа игрок, типа Гаменюка, условно, который был когда-то в Таврии. Если использовать именно сочетание вот таких форвардов. Черноморец отримує право на стандарт, на штрафный. Політило. Подає. Боротьба. Удар Бурдужана. Це навіть передача виходить якась у Бурдужана. І ще удар по воротах. Рикошет кутовий для Чорноморця. Мені от інтересно, що ніхто не може от этот штрафной переправити. Ніяк ігрок, який грає по цьому м'ячу, це стандартно, ніяк по м'ячу не може головою попасти. Вот этот игрок все время промахивается. Он, опасно, если бы он черпнул, видно идея, что хотят сделать. Все время идут такие стандарты разыгрывать. Но игрок, который должен продлить головой мяч, никак по мячу попасть не может. Кутовый для Черноморца. Подача. Знову на ближнюю подачу. Там выбывает мяч Кайта. Ну вот опять хорошие передачи идут качественные, но нужно работать на них лучше. Ух ты, это помилка в обороне Таврии, выше ворит пробывает Вангелия. Ну не разобрался игрок, который сыграл как защитник, вместо того, чтобы подправить ворота, он... Да, по-моему, захисник и был Шиманик. Да, ну вот как-то неуклюже он сыграл, посмотрите. Положено вот здесь. Не было. Ну да, принимай мяч и забивай гол. Ну, мне кажется, что у Вангелі тоже был хороший шанс. На взяття воріт. Мне кажется, у Шиманика офсайд был. Я, звичайно, не буду настоивать. Ну, не, мне кажется, что там защитник все-таки не успел выйти вовремя. В момент... Максим Калиниченко за свои дипломатичные здібності уже отримал. Ну, он уже наговорив на попередження. Да, сейчас был бы другой игрок на месте Шиманика, наверное. Разобрался получше в этой ситуации.
вибиває м'яч Дамір Кахріман. Боротьба. Цього разу Шиманик виграє у Піщера. Бореться хорошо Шиманик. Виграє боротьбу у Піщера. Неточний пас на Путерш, розчарований там Семен Альтман в простих ситуаціях віддають м'яч супернику. Ну це да, от це проста команда уровня прем'єр-ліги, яка хоче бути Таврія, звісно, повинна більш чітко розігрувати м'ячі. Таврія хоче бути командою рівня Єврокубки. Ну, я ж говорю, уровня Ліги Європи. Дві хвилини компенсував рефері. Григорчук підіграє своїм. І знову кінцівка матчу, знову цікавіше чорноморці виходить. Знову, як я маю на увазі, як і старт поєдинку. Дуже багато хороших стандартів у виконанні одеситів. Дуже багато перспективних, скажімо так, стандартів у виконанні одеситів. І демонструють вони певні проблеми у взаємодії Таврія в обороні. Маркович. Тримає м'яч на правому фланзі. Вангелі грає у відборі. Вангелі правий захисник. Сьогодні за відсутності Донця грає на лівому фланзі. Поки що немає проблем на цій позиції. Албанець. З іншого боку, хто б йому ці проблеми створював? Правого флангу немає сьогодні в атаці у Таврі. Так, да, як-то і Сергій Назаренко щось сьогодні не так уж ярко виглядить в першому таймі. Ми постійно говоримо про те, що, ну і фахівці, зрештою, в Україні постійно говорять про те, що Таврія грає до 60-ї хвилини, потім сил не вистачає, можливо, зараз. Може бути, в першому таймі поекономили, що хотіли. Так, зараз економ-режим у Таврії, в другому команда додасть, а зрештою, іншого виходу у Таврії немає, крім як додати в другому таймі, команда поступається з рахунком 0-1, зараз же нікого не цікавить, чи рукою забив Лео Матос, чи не рукою. Затяворі зараховано. Я скажу, что Черноморец очень хорошо работает, свежо выглядит. Смотрите, вот в обороне работают, не стоят, а встречают, активно встречают, не показывают только фигуру перед игроком, а довольно активно встречают игрока, владеющего мячом. Вы видите, сразу же сближаются, идет активный отбор. Вот. Хорошо, боку. 9 польових футболістів за лінією м'яча перебуває. Дуже важко Таврі будувати цю атаку. Таврі, яка, в принципі, не вражає в цьому сезоні, коли мова йде про позиційну атаку. Немає цього в Таврі належним чином. Ну що, Бурдужану там дісталося, але вже допомогу Румун буде отримувати у перерві матчу, тому що пролунав свисток Михайла Родіоненка, який відправляє команду роздягальні. Перерва у поєдинку Чорноморець-Таврія. Завдяки голу Лео Матоса, забитого рукою, Чорноморець веде в рахунку 1-0. Відпочиваємо. Федерація футболу України, прем'єр-ліга та телеканал «Футбол» запрошують вас на перегляд трансляції другого тайму матчу 12-го туру «Епіцентр чемпіонату України» між командами «Чорноморець», «Одеса», «Таврія», «Сімферополь». Ми з вами в Одесі на стадіоні «Спартак». 1-0 після першої половини зустрічі, господарі поля попереду, після ось цього голу. Лео Матос зрівнявся із Дієго Марадоною. І теж може говорити про Божу руку. Вангелі подає. Лео Матос забиває. Чорноморець попереду 1-0. Чи заслужена перевага чорноморця? Ось чому запитання. Чи достатньо створила Таврія в першому таймі для того, щоб зрівняти рахунок у цьому матчі? Ну, у Таврії практично моментів не було таких явних. Там щось були якісь предпосылки, но явных моментов не было. А вот у Черноморца было предпосылки, но явных моментов не было. А вот у Черноморца было еще пару моментов, которые могли бы закончиться голом. Таврия якобы владеет больше мячом, но
Черноморец контратакует острее, на мой взгляд. И у Таврии пока что игра в атаке сегодня не клеится. Ну, безперечно, можна говорити про те, що дуже серйозною втратою для кримчан стала дискваліфікація Антона Шиндера. І саме от старанності, динаміки цього футболіста в атаці Таврії не вистачає. Васіль Гігядзе, на вашу думку, Вадим Анатолійович, не справляється із роллю помічника Олександра Піщура? Ні, він, в принципі, працює багато, але мені здається, що баланс неправильний. Сочетання двох нападаючих несколько не дают возможности Гигиадзе играть, может быть, ту роль, которую ему предназначается. Потому что длинные передачи, которые идут в направлении Пищура, и эти отскоки, нужно бежать, это должен нападающий другого типа быть. Гигиадзе — это не бегунок, это игрок, который хочет больше в ноги получить мяч, чтобы что-то создать. И мимо него должны полузащитники заполнять. Он как бы отскакивает. Он в моем понимании... Почти полузащитник Гігіадзе теж. Ну, тут парадокс у тому, що бігунків у Таврії на полі немає. А там нікого. Кого йому пропускати вперед? Якщо він відскакує назад і отримує м'яч, потрібно, щоб інші ігроки біжали за спину. А хто це буде робити? Ну, от, мабуть, і справді ми відкриваємо дуже важливу причину невдач атакувальних Таврії у цьому поєдинку, але попереду 45 хвилин, є можливість Вальтмана внести тактичні корективи. Це президент Сімферопольського клубу, пан Куніцин. Зараз буде наш екран, видно, що переживає. Ну, чесно кажучи, є підстава. Є підстава для переживань, поки що, я не знаю, є, ви бачите, за рахунок чого Таврія може? Ну, в принципе, Таврия может за счет хорошей комбинационной игры, хорошего движения, пускай это будут не длинные забеги, но мне кажется, что сейчас вот Черноморец за счет активного, говорили в первом тайме, Черноморец неплохо играет активно в обороне, сразу же сближается со своими противоигрока, владеющими мячом, не дают возможности комбинировать. То есть на разрушение неплохо работает Черноморец, и к тому же вот эта активность в игре в обороне, она сказывается в игре в атаку, потому что при потере мяча сразу же несколько игроков Черноморца моментально переходят из обороны в атаку, а игроки Таврии, которые атакуют, не успевают с ними иногда возвращаться назад, я имею в виду. Пригадуємо склади обох команд, замін тренери не зробили. Чорноморець у воротах Дмитро Безотосний, оборона справа. Грає 42-й номер Євген Зубейко, ліворуч 32-й Крісті Вангелі, у центрі 2-й Петро Ковальчук та 16-й Войцех Шиман. Середня лінія, пара опорних хавів, 19-й Себастьян Сетті, 89-й Сергій Політило. Також в центрі поля грає 27-й номер Кирило Ковальчук. На флангах справа 6-й Лео Матос, ліворуч 23-й Сергій Ковальчук. І на вістрі атаки грає 20-й номер Лучан Бурдужан. Зараз атака Таврії, удар по воротах дуже невдалий. Удар виходить у Сергія Назаренка, якщо не помиляюсь. Да, это Назаренко, он отобрал хорошо. Конечно, Сергей может пробить, и в принципе нельзя сказать, что это было неоправданно, но мы видели на правом фланге, там Калиниченко был свободный, разочарованно поднял глаза к небу. Ну, вот видите, вот Калиниченко, ну, я не знаю, лучше было бы давать или пробить, бить всегда, в принципе, можна, особливо з дальньої дистанції, нужно ставити. Особливо, якщо вмієшся робити. Да, конечно. Склад Таврії, Дамір Кахніман у воротах, оборона. Справа 5-й номер Слободан Маркович, ліворуч 44-й Юрій Путраш. У центрі 3-й Айоделе Аделеє і 4-й Марін Любічич. Середня лінія, пара опорних півзахисників, 22-й Желько Любенович. І другий Сані Кайта. На флангах півзахисту грають Сергій Назаренко, номер 18, і Максим Калиниченко, 25-й. Ну, Калиниченко грав в першому таймі ліворуч, Назаренко праворуч. Зараз помінялось нібито місцями. І пара форвардів на вістрі, 99-й Олександр Піщур, трішки глибше грає Василь Гігіадзе, номер 20-й. Роман Григорчук, головний тренер Чорноморця, Семен Альтман, головний тренер Таврії, арбітри сьогодні. У нас такі Михайло Родіоненко, арбітр у полі, асистенти Юрій Маніло і Андрій Шамеха. Ігор Іщенко, четвертий арбітр.
дамы и господа, напоминаем вам состав играющих сегодня команд. Здесь напрашивается, в принципе, выход и до хора, но вот здесь тоже вот такой момент, правильно вы, Виктор, отметили в первом тайме, что у нас вдруг Таврия тоже сегодня играет всего лишь 4 украинца, и не такой большой выбор, чтобы видоизменить тактику при помощи замен. Вот если и до хора выпускать, то нужно вместо Гигиадзе его выпускать, а не вместо Пищера. То есть нужно, чтобы заменить Пищера и Дохором, нужно, значит, кого-то менять, двойную замену делать, чтобы, ну, чтобы украинца выпускать. Ну, здравствуй, Украина. Скорее всего, Причиненко так и выйдет вместо кого-то, но только уже Калиниченко он не сможет заменить, а нужно менять или Любенович, или Кайта нужно менять. То есть здесь вот внезапно проблема, да, возникла вот с легионерами у Таврии. Хоча на лаві запасних, крім Дохора, всі футболісти з українським паспортом. А хотілося б нападаючого, все-таки Шиндера не вистачає сьогодні, який своїми ривками, своїм движенням где-то вносив нерозбіріху. От самый близький к этому нападающему это Дохор, который есть на скамейке. Больше нету нападающих. Ну так, Фещук навіть до заявки не потрапив, не готовий. Максим перехворів і лише 2 дні тренувався. Зубейко атакує Чорноморець. Ледь-ледь не пройшла передача. Любічич дістав м'яч. Ну от показує, тут правильно. Видите, ігрока, от ігрока, який пасує, сопровождають два ігрока. Ніхто не атакує. То, що Чорноморець краще робить. Тут правильно Любічич показує, що видвигаєтесь на ігрока, який пасує. Тому що, якщо ігрок видит, куда отдать пас, конечно, он может отдать качественную передачу. Тем более, что никто ему не мешает. Это вот проблема Таврии, на мой взгляд. Подача от кутового прапорця. Продолжает передачи идти на переднюю штангу и продолжает... Может, варто еще изменить в подачах Сергеевича? Да нет, они хорошие передачи, но нужно правильно работать. Это все... Правильно работать футболистами, которые... Конечно, нужно уметь тренировать вот это, чтобы уметь черкнуть этот мяч. Не ударить сейчас за поле, как сделал Ковальчук, а нужно продлить эту передачу, чтобы другая группа игроков смогла сработать. Сами передачи неплохие идут. Но здесь требуется, конечно, и мужество, и борьба для того, чтобы на опережение выиграть. Может быть, и какой-то толчок получить, но тем не менее, этот толчок не должен сбить с позиции. Помиляється Делея. Ну, але, на щастя для Таврі, не вдається виконати передачу Сергію Ковальчуку. Назар, Кайта. Гігіазе не дістає м'яч, знову Кайта. Ковальчук ледь не виграв в нього боротьбу за м'яч. Любічич підстрахував. Маркович на правому фланзі із м'ячем. Ще правіше грає. Гігіадзе. Гігіадзе переводить на лівий. Путраш. Кайта. Любенович. Любічич. На правий фланг. І один дотик подає Маркович, штрафний майданчик. Піщер програє повітряну боротьбу. І Бурдужан вже з м'ячем пробує розігнати контратаку чорноморця, але дуже швидко футболісти Таврії повертаються з атаки в оборону, відбирають м'яч у Лючина Бурдужан. Кайта відпускає занадто далеко, відбирають м'яч суперник і порушує правила Кайта, це буде жовта картка. Ну, здесь очевидно, да, очевидно, тут... Помолився, виправив свою помилку ціною фола і попередження. Ну, попередження, фол – це не гол. Ну, це оправдано. Тут діло в тому, що він, да, попав в таку ситуацію. От він втрачає от тут м'яч, не встигає пробити. І тут нічого не залишилося. Він втрачав, так сказати, не встиг набрати таку скорость, як суперник. Штрафник для чорноморця, політило. Подача. Ніхто не зміг переправити м'яч, так, щоб це стало несподіванкою для Даміра.
Ну, было рядом, не было вне игры, видите, никто не пошел. Два игрока сработало на мяч, и ни одного игрока в белой футболке рядом. Назаренко в дотик назад грає. Маркович. Ядзе, всі передачі в боротьбу, всі передачі в боротьбу. Чорноморець дуже організовано захищається. Чорноморець хорошо працює. Ви бачите, як підстраховка, скільки у них одразу ігроків в зоні, де знаходиться м'яч. Взагалі, мені здається, що очевидний прогрес у грі команди Одеського Чорноморця. Очевидні плоди роботи Романа Григорчука. Команда безперечно додала в організації російською мовою таке слово «заматеріала». От вона в цьому контексті, в цьому компоненті так от додала граючи вже в елітному дивізіоні. Путра. Хороший перевод. Ну, нужно сразу было отдавать, не тянуть мяч, потому что уже сразу же игроки Черноморца успели перестроиться. Любичич. Ну, момент, Гігіадзе, Гігіадзе, удар у виконанні Піщура. Куди ж Гігіадзе мастився? Куда же он мастился? У него под правую ногу был. Вот то, что мы говорим. Сейчас Монако выходит, потому что будет сейчас, скорее всего, и Дахор будет выходить. Здесь Кайта выходит Монако. Неожиданно, да. Ну, в принципе, Марин Любичич может сыграть опорным півзахисником. Зараз мы подивимось, что придумал Семен Альтман. 56-та хвилина матча. Может быть, ставка на верховые мячи будет делаться. Удар в виконанні Путраша. Ух ты, как потужно пробиває Юрій Путраш. И влучає одного из суперників. Він лежить у штрафного майданчика своєї команди. Калініченко фейерплей. Принцип фейерплей демонструє. А от ну, Ковальчику дісталось. Ну как же Гігіадзе не розпорядився? Куда он совершенно неправильно, почему-то под... Под не ту ногу мастился и так там, долго. Там, я кажу, різниця по ногам, мне здається, там пробивати конечно, просто потрібно конечно, було, там вбивча позиція. Ну, і Гігіадзе, ну, не сибірський же лісоруб, футболіст технічний, футболіст да, майстерний. Зараз явно, це була 100% можливість у Таврії забити гол. От давайте ще раз посмотримо. Здорово йому оставив, ну і 2-3 касання зробив, ну просто в сучасному футболі це... Большая роскошь, что в этой позиции делать 2-3 касания. Перший дуже серйозний момент у Таврії в другому таймі. Дуже добре Піщур підіграв Гігіадзе. Да, нужно сказать, что первый раз сработала связка. Так, Любичич переходить на позицію опорного півзахисника. Монако грає в центрі оборони в парі з Аделеєм. Назаренко переводить м'яч на лівий фланг. Путраш. Любенович. Любичич. Монахов. Довга передача. І Піщур знову програє боротьбу Шиманику. Калиниченко назад, Путраш іще назад, Аделеє, Монахов, довга передача від Антона Монахова, занадто довго, занадто сильно. Ну, практично перше касання, ще не чує, може бути, м'яч, ну, от і Дахор готується. Думаю, що вмісто Піщура буде виходити. Так как мы предполагали, что нужно сначала выпустить украинца, а потом уже... Ну, то, что, вот сейчас такая тактика. Нужно теперь не игрока, а украинца выпустить, а потом... Вы с Маркевич сказали, что с калькулятором нужно стоять, рахувати кількість іноземців и украинцев на поле. Порушення права проти Ковальчука, фолит Любичич. Ну и Дахор, честно говоря, я не знаю, можно... якісь висновки з цього робити чи ні, але так готується до виходу на поле, так же повільно все це робить. Так повільно ті щитки одягає.
Ну, это вот я не понимаю, я уже как-то в одном из интервью говорил, я не понимаю игроков, которые сидят в запасе и так вот хотят играть, что когда их подзываешь на лавочку, они начинают там тейповаться, шнурки завязывать, щитки одевать, и это берет, сам у себя отнимает от 5 до 10 минут времени игрового, вместо того, чтобы быть готовым. Зачем? Неужели такая нагрузка, чтобы после перерыва уже готовым быть и 45 минут сидеть затейпованным, забинтованным и так далі? Мене не покидає враження, що Лакі на всіх ображений у Сімферополі. Ну, я сейчас не о Лакі, Дакорі, я говорю, это генерал. Ну, у нас во всіх командах практически эта проблема. Ну, от якщо конкретно про Дахора говорити, ще донедавна він був богом Таврії. Найкращий бомбардир, абсолютний, скажімо так, лідер. А зараз, ну, очевидно, знизив вимоги до себе. Не відпрацьовує належним чином на тренуваннях, а в Альтмана це відомо. Грають ті, хто працює. І от, можливо, є якась образа на тренера, тому що в тих матчах, коли Дахор виходив на поле, от він не демонстрував цього бажання. Замість Піщера виходить і Дахор. Ну, власне, все прогнозовано. Після виходу Монахова було зрозуміло, кого замінить Лакій Дахор. Ми знаємо прекрасно, що може Лакій Дахор. І не один, і не два захисники українського чемпіонату називали цього форварда неймовірно противним у боротьбі. І Дахор, і справді, дуже чіпкий, одразу жовту карту, так, заробляє для суперника. Ну, надіюсь, що він сьогодні не підтвердить ваші слова, що він буде все-таки боротися. Я хочу сподіватися, що він сьогодні просто постарається довести Семену Альпіну свої претензії на місце в основному складі. От і все. Те, що Дахор вміє грати в футбол, те, що це форвард забивний, те, що це форвард, скажімо так, довершений, готовий, який прекрасно і в повітрі, і внизу грає, так, який дуже багато рухається на футбольному полі, який створює великі проблеми захисникам, це всім відомо, безперечно. Просто хочеться, щоб у Лакі додаткова мотивація все-таки почала проявлятися на футбольному полі, поки що ми цього не бачили. Не в сьогоднішньому матчі, взагалі, якщо про сезон говорити. Максим Калиниченко біля м'яча, дуже небезпечний штрафний для Таврії. Б'є Назаренко, ні, б'є Калиниченко, повз ворота, як же близько. Да, попади в ворота, думаю, что вратарь не готов был парировать этот мяч. А может быть и готов. Но не получился. Хороший удар по силе, по высоте, но видите, не попал. Немножко прицел сбился. А от для Таврії. Ну, звичайно, зараз теоретично з виходом Ідахора повинно би додатись проблем оборонцям, чорноморцям, все-таки Ідахор більш рухливий гравець. Типа ігрок, да, який може і за спину побіжати, і в воздухі хорошо грає. Тобто, коли ми знаємо, коли він в ідеальній формі, він доволі сбалансированный форвард, можно так сказать, не однотипный. Штрафный для Таврии, Любенович біля м'яча. Подача від Жалько Любеновича. Но здесь вообще никто не идет на опережение. Ведь если у черноморца эти передачи на ближнюю зону не могут попасть по мячу игроки, которые идут на опережение, то у Таврии все стояли, ждали, пока мяч попадет в голову. Никто на опережение даже не пытался идти. Підхопив мяч Любенович, віддав лівіше, з нього на нього передача. Не пускає до м'яча Любеновича Петро Ковальчук. Ну, вообще немножко рискованно было. И там Любенович просто мяч не контролировал. Если бы взял под контроль, мог бы и штрафной или пенальти быть. Безотосний вибиває м'яч ударом від воріт. Калиниченко переграє Лео Матоса в повітрі, але Сетті підбирає, віддає у фланг. Лео Матос, Сетті назад, Зубейко. Довга передача. Монахов виграє повітря у Сергія Ковальчука, прогнозовано. Фол, Путраш фолить.
Зараз допомога потрібна Ковальчукові. А, вже не потрібно. Вже не потрібно, і Кирило зашнуровує буцу за межами поля. Подача зі штрафного. Аделеєв грає повітря. Невдало зупиняє м'яч Лео Матос. Калініченко переводить на правий фланг. Маркович. Трибуни свистять, тому що Ковальчука арбітр не випускає на поле. А чому він його мав випускати? М'яч вийде за межі поля тоді? Ні, ну суддя должен, мабуть, розрішити зайти. Забув. Он просто... Мне кажется, что он не видел, что он вышел просто за поле. Поэтому он не видит его, не понимает, в чем дело. Но уже весь стадион подсказывает судье. О, стадион подсказывает судье в особливо жесткой форме. Не, ну это правило действительно. Может быть, действительно нужно, чтобы мяч вышел. Много раз видел, когда вот судья выходит мяч, когда, можно. Вот теперь показывает, так, когда мяч выхода. Вышел, теперь, ну, такие правила, что сделаешь. Хотя я считаю, что это немножко смешное правило, по большому счету. Ну, с другого боку, это правило позволяет отпочить симулянтам. Якщо... Я не маю на увазі зараз Ковальчука, я маю на увазі, ну, загалом, що дуже часто футболісти зловживають цими падіннями, особливо наприкінці матчу. Тоже правильно. Зараз витримав Родіоненко. Весь цей тиск і комплімент на власну адресу від трибун стадіону «Спартак». А от для Таврії Маркович швидко вкидає м'яч. Назаренко. Назаренко. Подача. І ніхто на неї не відгукується. Ну, мабуть, не просто було відгукнутися на цю передачу форвардом Таврі. Уже все делает безотосний. Хоча б несколько секунд виграть. Медленно делает вот м'яча. Дамір вибиває м'яч. Дідіадзе. Назаренко. Можна пробивати. Ні, Назаренко віддає на Лакі. Дахора у вільну зону. Лакі! Нас, ну, доганяє м'яч, але да, нужно було попытаться сохранить м'яч. Такой передача в мертвую зону, поэтому там вырезать передачу было очень сложно. Нужно было просто в другую сторону разворачиваться, сохранить мяч, ждать подкрепления. Замена Чорноморця. Артур Каськов готується до виходу на поле. Ну, або Лео Матос, або Сергій Ковальчук, претенденти на заміну. Сергій Ковальчук зараз виконує передачу вперед, напрямку Бурдужана. Монахов Румуна не пускає до м'яча. Можна робити заміну одеситам. Саме замість Сергія Ковальчука виходить Артур Касько. Ковальчуків поменшало на полі у складі Чорноморця. Каськов форвард, швидкий дуже футболіст, і, звичайно, в даній ситуації, коли Чорноморець володіє перевагою, коли Таврія володіє перевагою, Таврія проводить більше часу в атаці, швидкість Каськова можна використати в контрнаступальній грі одеситам. Політило віддає ліворуч Вангелія. Поліз на трьох футболістів суперника, прогнозовано втрату м'яч. Тут же йде передача вперед, напрямку і Дахора. Ну, знову ж таки, після таких передач от, від Піщера чого було вимагати? Бігати за такими м'ячами. Людина стоїть в центрі, йде передача у правий фланг. Важко адекватно боротись.
Ну, естественно, длинная передача, они должны идти или в зону, или... Мы знаем, что Семен Альтман любит, чтобы эти передачи шли в зону, но для этого нужно и бегать много, чтобы бежать в эти зоны. Монахов помиляется про передачу, тут же пас один дотик на Бурдужана. Бурдужан, проти нього Аделея. Бурдужан, прострільна передача. Рикошет, і, по-моєму, у Ковальчука, який Кирило, сил не вистачає зараз. Хоча були шанси поборотися. Ну, от передача, да, ну, далековато, не успівають. От зараз, звісно, було немножко, чуть-чуть не виграли, але все одно йде длинна передача. Ну, полузащитники, навіть той же Гігіадзе далеко знаходиться від Ідахора. Тобто, от тут ще нету взаєморозуміння, немножко зв'язку не вистачає от на такі м'ячі длинні. А ось зараз Ідахор, пас на Калініченка, і під каті Петро Ковальчук вибиває м'яч за межі поля. Кутовий для Чорноморця, для Таврії. Подача. Там порушення правил можна було фіксувати. Путраш, по-моєму, підштовхував спину суперника, але арбітр дає грати. Маркович. Любенович. Назад передача. Любичич намагався в дотик виконати подачу, блокує Касков, Любичич фолит. Медленно как-то Таврия работает, очень медленно принимают решения, дают возможность Черноморцу перекрывать, даже если они не успевают в первой позиции, за счет того, что команда, и каждый игрок передерживает мяч, игроки Черноморца успевают перекрывать следующую передачу, вот то, что случилось сейчас. В другому таймі Чорноморець віддає ініціативу супернику, вражаючи, приємно вражають організованою роботою. І в Таврії знову ж таки виникають проблеми з подолання масованого захисту Одеси. Ну, тим не менше, вони переходять, смотрите, на половину поля переходять доволі великими групами, отрабатують добросовісно. Вот видите, как хорошо они успевают возвращаться и подстраховывать друг друга. Но это еще благодаря тому, что Таврия медленно очень работает. Любичич втрачає м'яч. Бурдужан. Довга передача. Ковальчук. А от для Таврії. Ні, штрафний для Чорноморця. Сімдесят третя хвилина матчу 12-го туру епіцентру чемпіонату України. Чорноморець Таврія надалі 1-0. Лео Матос пробуває. Дамір легко забирає м'яч у руки. Назаренко. Касько відпрацьовує. О-хо-хо-хо-хо. Жовта. Це жовта. Ну, тут здесь Касько вот терпіння не хватає. У нього скорості хватає для того, щоб сопровождати Назаренко. Нужно було ще усилля, він же стільки вийшов, свіжість є. Він вирішує атакувати ззаді. Це вже, так сказати, тактична неграмотність, неправильне прийняття рішення. Чи молодечий запал? Нічого не заставляло його йти в боротьбу ззаді. Зробив ще усилля 5 метрів, і ти обгониш Назаренко. Калініченко виконує штрафний, подача невдала. І тут же політило. Довга передача в напрямку Бурдужана. Бурдужан класно зупиняє м'яч. Бурдужан. Двоє суперників проти нього. Бурдужан. Фінтить Бурдужан. Потеряв скорость уже. Підключає партнера. Прострільна передача. Хороша прострільна передача. Каськов. Каськов. Ударна позиція. Кидається під удар Монахов. І марнує всі зусилля Каськова. Дуже хороший випад Одеситів.
Вот хороший контроль мяча показал Бурдужан, подождал, пока подошла помощь, и отдал передачу. Хотя, если бы скорость не потерял, мне кажется, он мог бы и на двоих пойти смело сам. Но так не получилось. Получилось другое. До речі, теж дуже гостро. Любенович віддає праворуч. Калініченко. Подача. Хороша передача. Ну, а що ж... Відохор стоїть. Відохор як-то непонятно пасивно себе. Ну, там неплохо Гігіадзе вискакував із-за спини. Ну, не достав, все одно м'яч. Хорошу вирізку зробив Калініченко. І ще раз Калініченко. Ідеально зупиняє м'яч. Отвертя. Здорово, Вангелі. Здорово грає. Шел на карточку игрок Таврі, но не попав по ногам. Любенович збиває Бурдужана. Вангелі знову заварює кашку на лівому флангові. Ковальчук з двома розбирається як. Ковальчук, третій обіграє, Ковальчук. Ну, якщо б забив ще. От це да, як красиво зіграв. Можна показувати по Євроспорту це. Навіщо по Євроспорту, Вадим Анатолійович? Щоб поки бачили в Європі, що у нас теж так вміють грати. Эх, не хватило, да. Ну, Путрош там вырощит. По-моему, Кутовой да. Зараз для Черноморца будет. Просто... Монахова и Марковича легко обыграет. Да, угловой, да. Кирилл Ковальчук. Ну, молодец, Путрош. Выручил команду. Хотя, конечно, жалко, что этот сольный проход не закончился голом. Это был бы, может быть, гол сезона. Звичайно, я погоджуся з вами, знаєте, в чому? В тому, що приємніше, коли зараховують такі от голи, коли забувають такі голи, ніж коли забувають і зараховують голи рукою. Лео Матус, друга хвилина, рукою. Офсайд. І вільний удар для Таврії. На лівий фланг виконує передачу Сергій Назаренко. Зліва йде подача. Хотів сказати, штрафний майданчик, вона йде за поле. Зовсім мало часу у сімферопольців. 78-ма хвилина матчу. Чи вистачить сил у Таврії на останній штурм? Путраш. Назаренко. Втрачає м'яч Сергій Назаренко. Ковальчук. Ковальчук стояв на ногах. Віддає передачу на Бурдужана. Бурдужан. Ні, не вдається Монахову розхитати. Непохитна скеля. В обороні Таврії зараз. Але... Ну, було попроще віддати на фланг Калініченка. Не видумувати це. Тут чисто грає Долея, вважає рефері проти Бурдужана. Класно вот, на випередження Вангелі діє. Так хорошо грає Чорноморець на опереження. Вангелі проходить Монахова. Ну, підстраховка працює і зараз у Таврії. Резче в движенні, резче вот виглядять, свіжеє виглядять футболісти Чорноморця. Вангелі молодець, дуже хороше придбання для одеситів. Гравець національної збірної Албанії, який сьогодні не на своїй позиції грає. Подивіться, відбирає зараз м'яч Вангелі. Аут для кого? Для Чорноморця повинен бути. Він зараз опасно пригав Вангелі. Це теж, по большому счету, карається карточками. Так, він справді міг заслужити на жовту карту.
Ковальчук виконує прострільну передачу. Дамір забирає м'яч в ногах у Бурдужана і швидко вибиває вперед. Хто попереду? От, і Дахори, двоє захисників суперника, і Беззатосний забирає м'яч у руки. Да, немножко сильно ударило. Тут теж потрібен вратар, щоб мав чувство міри. Для того, щоб нападаючий мав шанс зацепитися за м'яч. Монахов. Такое ощущение, что Монахов хочет помочь. И он все время как бы вот... Сейчас мы видим, как он много разыгрывает с позиции центрального защитника. Хочет помочь своей команде. Маркович обирает Каськова. Подача невдала. Подача. Сколько же невдалых подач в выполнении футболистов Таврия. Ну, такие вражения, что... Только Назаренко и Калиниченко мить подавать. С другой стороны, в оправдание Марковича должен сказать, что там игрок, который стоял за штрафной площадкой, все-таки он должен был успеть на дальнюю. Там два игрока в центральной зоне были перед воротами, а дальнюю штангу никто не перекрывал. Нужно бежать изо всех сил. Не видел, кто там был, но игрок стоял на углу штрафной площадки. А от для Чорноморця з правого флангу. Володимир Коробка зараз вийде на поле у складі Таврії. Замість Васіла Гігіадзе. Вот внезапно проблема з нападаючими возникла, да? Чуть-чуть у Таврії. Хотя... Ну так, Платона немає, Фіщука немає. І проблема є. Может быть, Коробка имеет свое мнение на этот счет. Сейчас может, зараз справді стане вирішенням проблеми. Дебютує в чемпіонаті України, прем'єр-ліги. Коробка в нинішньому сезоні, я маю на увазі, звичайно ж. Два м'ячі забив у 10 матчах в першості молодіжних складів. 22 роки цьому футболісту. І Дахор. Вот хорошо. Как-то сейчас Максим прямо линейно играл. Бесхитростно. Аут для Таврии. Далекі вкидання, боротьба за м'яч, штрафного майданчику. Назаренко її виграє, але ніхто Назаренка не підтримує. Назаренко виграє підбір, назад передача. Любенович, удар, видно було, що готував удар, і суперник кидається під м'яч. Суперником був Кирило Ковальчук. Помиляється Любенович, відбирає м'яч Чорноморець і вибиває м'яч одесити подалі. Калініченко. Любенович, довга передача, Беззатосний виходить і забирає м'яч у руки. Дамір Кахріман вибиває м'яч. Любічич на лівий фланг. Путраш. Любенович. Невдала подача. Да, не клеїться. Зараз і багато людей, наконец-то,
игроков попало в штрафную площадку, но когда хорошо заняли позиции, не пошла передача. То есть, ну, не клеится игра в атаке у Таврии. Замена еще одна у Черноморцева. Вот хорошая диагональная передача Калиниченко. Подача непогана, якби м'яч дійшов до Назаренко. Любичич падає. Порушення права з боку Лео Матаса фіксує арбітр. Ну а зараз Анатолій Діденко вийде. Ні, ще зараз не вийде. Така придержує, да, на стандартном положении в свои ворота, как правило, стараются не делать замены тренеры. Не все, конечно, но многие. Ну и традиционно Калиниченко на замке біля м'яча. Про всяк випадок трех футболистов у стінку ставить Дмитро Безотосний. Монахова високого нам показують. Назаренко буде виконувати. Влучає у стінку. Хотів перехитрити, показував, що буде подавати, для того, щоб дезорієнтувати вратаря, і хотів пробити йому в ближній угол через стінку, але не підняв м'яч. Діденко виходить замість Бурдужана на поле. Ну, сьогодні, мабуть, Бурдужан не так ярко провів ігру, як, але, тим не менше, все одно держал на напряжении оборону Таврии. Зараз небезпечно! Забирає м'яч Безотосний. Головою Максим Калиниченко пробував. Діденко допоможе при стандартах в обороні, безперечно. Високий футболіст, який добре грає головою. Хоча, звичайно, швидкості у нього, скажімо так, швидкість не настільки висока, щоб, ну, я думаю, що перериває в контр. Ротації зараз, подивіться. Я думаю, що правильно ви говорите. Діденко, прежде всего, нужно сейчас последние минуты йому помочь на стандартних положеннях, которые предварительно Таврия может сейчас попытаться обычным навалом на своих высоких игроков попытаться забить таким образом гол. Назаренко. Обіграє двох. Ні, політило, не здається. Назаренко продовжує контролювати м'яч. Віддає на правий фланг. Маркович. Подача. Не точно, не вдала подача від Марковича. На протилежний фланг переведення м'яча виходить. Путраш назад пасує. Любенович. Путраш. Ну, вже нужно туди виходити. Уже все, собрали много игроков. Тяжело вже, все. Ну, Путраш... Я думаю, що вважаю, що Любенович полез туди-назад теж. Він більш опитний ігрок. Нужно було вже как-то в середину уходити. Или пас давати, или сразу передачу делать штрафную. Боротьба штрафного майданчика. Черноморця. Удар Назаренка. Хороший удар. Забирає м'яч Безотосний. Ніхто не сумів підправити. Тож Любенович цікаво зіграв у попередньому епізоді, віддав передачу на Путраша. За спиною Путраша лінія поля, перед Путрашем два футболісти суперника. І немає, ну, жодної пропозиції, да, від партнерів, ну, відрізано. Це говорить про те, що тактично невірно грає. Тут ігрок має читати, як шахматист, має на ход вперед читати. А що буде робити мій партнер, якщо він отримає в такій ситуації м'яч? Назаренко влучає у Вангелі м'ячем і зараз за боковою лінією Таврія вкидатиме. 89-та хвилина матчу завершується. Ну, звичайно, буде компенсований арбітром час. Мінімум, я думаю, хвилини три. Ну, второй тайм практично без остановок проходив. Да? Ну, заміни були, тому, звісно, три минути – це стандартне практично. Назаренко. І Дахор. Вот хорошо, Шуманика. Простріль на передачі. Хто? Хто? Момент!
Калиниченко влучає в опорну ногу Дмитру Безотосному. Ну, вторую игру подряд, да, Калиниченко не забивает с выгодной позиции. Назаренко виконує подачу, Безотосний забирає м'яч. Мы видели точно с такой же позиции где-то, вот с кем это играли они. Точно так же Калиниченко не забил. Ну, конечно. Рятівний момент, да, для Таврії. Ну, что сказать, Нет, здорово сыграл. Но удар явно не тот, который нужно. Коробка. Втрачає м'яч. Не проходять фінти. А Чорноморець вийде в контратаку чи ні? Цікаво. Ковальчук прокидає м'яч собі на хід. Ну, Любенович отработав, молодець. Три хвилини. Да. Компенсовано. Ой-ой-ой, какая ошибка. Мені кажется, Любичич уже наелся тоже. Його перевели в полузащиту. Он... Любичич, он взагалі в атаці вже грає. Ну да, ну вот он уже туда побежал. Сейчас, ну что, уже нужно рисковать, Таврии. Дополнительное время, нужно что-то идти. И Монахову туда нужно идти, в штрафную. Монахов там. Кутовий. Проблема, дивіться, Куніцин переживає, як. Може, допоможе. Подача від кутового прапорця, вибили м'яч футболіста Чорноморця. Проблема не в відсутності високих футболістів у Таврії, проблема в тому, що ніхто не здатен обслужити їх належним чином, м'яч постачати. А ось посмотрите, який полетіло, як хорошо побіжав. Здорово! Діденко, ні. Але бореться, продовжує боротися за м'яч Діденко і виграє боротьбу Анатолій. Хорошую контратаку сделал Политыло и Диденко. Очень хорошо сегодня Политыло, нужно его похвалить за игру. Вот он сегодня играет с позиции опорного полузащитника, очень подвижный. Идахор, удар по воротах. Мне кажется, не готовый буду удар лаки Идахор. Ну, Политыло, одесский Месси. Ну, такое сравнение я бы не стал бы проводить, конечно. Ну, давайте порівняння аванс. Если только по росту брати. Це Гірлаш готується до виходу на поле. Замість Леонардо Матоса. Да. Ой, да, конечно. Леонардо Матоса. Леонардо Матоса. Чи правильно, Дієго Армандо Матоса. Як там не було, саме він забив м'яч, який має великі шанси через 30 секунд стати переможним для Чорноморця. Ну, от останній шанс у Таврії. Останній шанс. І це красна карточка. Червона карточка Петру Ковальчуку. Абсолютно правильно все сделано. Вернее, сделано. Судья правильно разобрался. Тут ничего не поделаешь на последних секундах. Но таким вот приемом, может быть, спас свои ворота. Хотя сейчас, конечно же, у Калиниченко и Назаренко есть шанс спасти матч. Все, компенсований час уже завершився. Останній удар, очевидь, в цьому матчі ми бачимо. Напруга колосальна. Б'є Калиниченко, Безотосний, який сейв! І Чорноморець здобуває перемогу. Чорноморець здобуває перемогу, мінімальну перемогу, контраверсійну перемогу. З рахунком 1-0, друга поспіль перемога команди Романа Григорчука.
И вы знаете, какие-то двоякие вражения в игре Черноморец. Я хотел сказать, по характеру игры Черноморец заслужил победу, но то, как гол забил, был забит, конечно же, наверное, результат несправедлив. И мне кажется, в другом таймі Таврія достатньо створила для того, щоб зрівняти рахунок у цьому поєдинку, але футбольний бог від Семена Альтмана і його команди сьогодні відвернувся. Спочатку на другій хвилині матчу, коли арбітри не помітили гри рукою, ну, якщо навіть Альтман уже зараз підходить розмовляти із арбітрами, ви знаєте його ставлення до цих моментів, ви знаєте, що він ніколи гру суддів не коментує. Ну, це про що вже та й говорить. Отож, Чорноморець набирає 11 очок після цього матчу. Таврії залишається 17 пунктів. Чорноморець потихеньку починає підійматися до гори. А ми на цьому завершимо трансляцію сьогоднішнього матчу «Епіцентр чемпіонату України з футболу», яка для вас була організована прем'єр-лігою та телеканалом «Футбол». Коментували для вас цей матч Вадим Євтушенко та Віктор Вацько. Щастя вам, здоров'я, зустрінемось. Всього хорошого.